Доброго ранку, в ефірі «Поділля Центр», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. 37,2% опрацьовано протоколів на цю годину на Хмельниччині. Лідер волевиявлення жителів області – кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 23,24% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Явка виборців на Хмельниччині складає 65,8%. Голова громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрієв повідомив, всі дільниці в області, а це 1537, закрились вчасно. За його словами, на Хмельниччині вибори протягом дня відбулись без грубих порушень. Поліція області зафіксувала 21 звернення про порушення виборчого процесу. Серед них 4 пошкодження бюлетенів, 4 повідомлення про приховану агітацію, 2 повідомлення про конфлікти на виборчих дільницях та 2 про підкупи виборців. Окрім того, поліцейські двічі зафіксували фотофіксацію із виборчими бюлетенями. Протягом дня у Хмельницькій області 4 рази намагалися винести виборчі бюлетені за межі виборчої дільниці. За фактом, дрібне хуліганство склали один протокол. Такі дані надає Валентин Білянський, заступник начальника головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. О 20-й годині процес голосування припинився, виборчі дільниці зачинились. Голова обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрієв повідомив, станом на 21-ту годину інформації про порушення під час зачинення виборчих дільниць в Хмельницькій області до комітету не надходило. Наша знімальна група побувала на закритті 486-ї дільниці 187-го територіального виборчого округу. Це одна із дільниць в середмісті Хмельницького з найвищою явкою виборців, каже голова комісії Ніна Плющенко. За її словами, на цій дільниці із 1930 виборців проголосувало 1314. О 20-й годині голова дільничної виборчої комісії Ніна Плющенко оголосила про припинення голосування. Члени комісії перевірили кабінки для голосування, чи не залишилося там виборців і бюлетенів. Секретар комісії Алла Гончарук готує членів до засідання. І пропоную на вашу підтримку розкласти саме ці прізвища і вздовж класти бюлетені. Бюлетені вирішили розкладати у ТЕКі за прізвищами кандидатів у президенти України. Для цього сунули 20 столів. Голова дільничної виборчої комісії Ніна Плющенко каже, працює на виборах з 2004 року, але не пам'ятає такої кількості кандидатів на посаду глави держави. Ніколи не було. Ніколи такого не було. Тут на стільчиках сиділи, в кабінках також. Може, вони давно визначилися в виборі кандидата на посаду президента, але не могли знайти його в списку. Ми тут зробили гірлянди з кандидатів, яскраве освітлення в кабінках. Там є столики, щоб люди могли переглянути ще раз ці 39 кандидатів і зупинитися на тому, який їм сподобався. Розпломбовувати і відчиняти урни з бюлетенями комісія довірила Андрію Кисельову. Першими відкривали переносні скриньки для голосування. Контрольний лист присутній. Пересвідчившись, що з пломбами скриньки все гаразд, члени комісії взялися рахувати голоси за кожного кандидата. Порошенко Петро Олексійович. Почекайте. Тимошенко Юлія Володимирівна. Тимошенко Юрій Володимирович. Голова комісії повідомила, рахуватимуть голоси до півночі, а може й довше. Після підрахунку голосів ми будемо складати протоколи підрахунку. Вони складаються на кожного члена комісії, плюс 4. 2 на окружну виборчу комісію, 1 на вікно дільниці повісити на вулиці, щоб люди могли подивитися, скільки проголосувало за кожного кандидата. І 1 залишиться в сейфі для подальшої здачі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». В більшості шкіл міста та області можливе продовження канікул до 2 квітня. Про це каже директор Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. Додає, таке рішення приймають у тих школах, де розташовані виборчі дільниці. Щоб організовано провести, скажімо, завершити виборчий процес і розпочати навчальний процес, то керівники навчальних закладів, відповідно до чинного законодавства, можуть прийняти рішення про
продовження канікул на один день або про перенесення навчання на якийсь інший день. Це не суперечить чинному законодавству, відповідно до норм нового закону України. Рішення про організацію навчально-виховного процесу в кожному конкретному навчальному закладі приймає навчальний заклад. На сьогодні діє автономія навчального закладу. Нагадаю, у зв'язку із проведенням вчора виборів президента України у школах Хмельницького сьогодні вихідний. Натомість учні навчатимуться у суботу, 6 квітня. До школи сьогодні підуть учні навчально-виховного комплексу номер 31, навчально-виховного об'єднання номер 1, загальноосвітньої школи номер 14 та спеціальної загальноосвітньої школи номер 33. Дошкільні дитячі заклади Хмельницького працюватимуть без змін. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!